Фестиваль народної творчості «Весна Рудани» за 14-річну історію свого існування встиг підкорити багато сердець, як дорослих, так і дітей. З роками він залучає все більшу кількість талановитої молоді і є одним із наймасштабніших та найяскравіших шоу у місті. Черговий раз це довели творчі колективи Тернівського району, які презентували хореографічні та вокальні колективи, естрадно-циркові та театральні номери. Родзинкою стала виставка виробів на різні смаки та уподобання. Тернівський район завжди славиться тим, що у нас представлено багато робіт, багато номерів художньої самодіяльності, народної творчості. 4 колективи народного танцю, багато вокальних номерів на українську тематику. Виставка представлена дуже многогранно, різними українськими направленнями, тематикою, жанрами. У цьому році тернівчани трохи змінили традицію. Після вручення солодощів гостям і за сумісництвом журі повели їх на другий поверх. Там їх чекала музична важка артилерія у складі джазового оркестру, оркестру народних інструментів «Палітра» та естрадного ансамблю «Кредо». Кроме того, выступают наши маленькие театралы и наши обладатели гран-при, ксилофонисты, наши мальчики-чемпионы, они много выступают. То есть мы сегодня здесь показываем лучших представителей школы и с удовольствием в этом фестивале участвуем, потому что здесь съезжаются лучшие люди района. И конечно, здесь представлены наши художники, которые везут всегда лучшие работы в тему фестиваля. Показать, чего мы научили наших детей. И в наш нелегкий час от нас зависит, какой будет наша держава. Виховати у наших детей любов до нашої держави, до нашої творчості і зберегти усе те, що надбав наш народ. Після такого початку у журі склалося перше враження. Те, що відбулося на другому поверсі, дуже вразило. Ну, по-перше, ми ще не бачили просто від палаців культури джазових колективів. І ті юні діти, які сьогодні представили свою роботу, вона дуже вразила всіх членів журі. Всіх учасників та глядачів з початком весни та фестивалю привітала заступник начальника управління культури і туризму виконкому міськради Валентина Юшкова. Вона зазначила, що цей фестиваль присвячений 70-річчю Великої Перемоги та річниця з дня заснування міста. Для кожного колективу фестиваль – це можливість ще раз самовпевнитися, ще раз показати свої здібності. І ми з кожним роком бачимо зростання саме професійного, професійний зріст наших творчих аматорських колективів. Що у нас більше 150 творчих колективів, із них 81 вже мають звання зразковий і народний. Всього на розсуд журі на великій сцені було представлено 28 номерів. Серед них слід відзначити володарів гран-при, дует ксилофоністів, зразкові колективи «Самоцвіт», «Жарт», «Візерунок» та «Веснянка». І ще багато самобутніх яскравих колективів. Найкращі з них будуть представлені на гала-концерті «Весни Рудани».